Так, я знаю, по Першій світовій війні так само було много солдатів, які, ну що казати, в Карпатах 1 мільйон жертв. Як з одного боку, так з другого боку. Знаєте, я в Карпатах знайшов камінь, де фактично якийсь тот камінь, пам'ятний знак, який дає інформацію, що тут на цьому місці був убитий якийсь Сулейман. Сулейман аж із Боснії. Його могила на Карпатському перевалі. Так ліпше, коли ми там зробимо щось для того, щоб туди пустити путичку людей, які будуть приходити, які будуть йти через ліс, я не знаю, в лісі як туристи, і будуть заходити на цю поляну і будуть знати, що це є військовий цвинтар. Може хтось нарве тут букет польових квітів і покладе на ту могильну плиту. Це опять про нашу людяність свідчить, да? Це буде говорити про нас, Дашто. А так, як воно, я не вважаю, що це правильне рішення. Мені видиться, що... Але, знаєте, тут все опирається в ідеологію. А от це черговий раз виносять російських вояків, це удар по совєтській, по сучасній Росії. Не вистачає голосів християнських, як тут, так і в Москві, так і десь в іншому світі. Зрозумієте? Ідеологи дуже скоро роблять із того фактично цирк. Вони роблять з того якісь свої абсолютно неправильні, нехристиянські висновки, і ми всі стаємо заручниками того, що ми ходимо і ми знаємо, так, якщо це могила, то має бути кладовище, цвинтар, як по-русинськи кажуть. Але не може бути просто так. Якщо ти в полі лишилася одна могила, і такое було. Але на Подкарпаттю скоро в кожній загороді прикопували вояків. Але по Першій світовій війні, акурат до 20-ліття, колись до того часу, юбілею, чи там як тої пам'ятної дати, коли скончилася Перша світова війна, вже наші швидкі комісії, які ходили по тих верхах карпатських, де ли можна було перенести вояків, їх всіх перенесли на братські цвинтарі. І там вони на теперішнього часу лежать. І там за них пам'ять сокотиться. Бо там їх кості. І там пам'ятний знак, що то є могила вояка Першої світової чи Другої світової війни. А так десь от воно абсолютно, це, мені видається, що то не християнська позиція.